Вітаю вас. Я Володимир Додь. І темою нашого заняття сьогодні є розгляд вивчення еволюційного вчення Чарльза Роберта Дарвіна. Англійський натураліст, мандрівник і дослідник. За короткими сухими словами стоїть життя великої людини, дослідника і науковця. Стан біологічної освіти на середину 19 століття, тоді, коли активно почав діяти, працювати Чарльз Дарвін, був наступним. Відбувалося накопичення фактів завдяки експериментальним дослідженням великого фактичного матеріалу. Крім того, робота з конкретними науковими даними відбувалася а не тільки з абстрактними міркуваннями, з філософствуванням. Тому це давало завжди поштовх для розвитку науки. Що стосується тих еволюційних ідей, з які сприйняв час Дарвін, то вони стосувалися того, що природа змінювалась уже в середовищі вчених, це було розхожим фактом. Одні види приходять на зміну іншим, ми з вами про це казали, а життя на землі не застигле. а Воно в розвитку. Чарльз Дарвін з'явився в науці в цей час, коли перед нею стояли наступні завдання: це з'ясування механізмів еволюційних перетворень. Це причини встановлення їх зміни живих організмів у часі. І з'ясування причин факторів, тобто причин, які спричиняють. Або утворенню нових видів організмів і їх зміни. Свою книгу походження видів шляхом природного добору або збереження сприятливих порід у боротьбі за існування. Випущену 24 листопада 1859 року, перед вами обкладинка першого видання його книги. Чайс Дарвін. Викохав, відпрацював дуже тривалий час. Першою його сходинкою до цього стала подорож на кораблі «Бігль» в 1831-36 роках. Він на цьому кораблі був природодослідником, натуралістом, далеко не першою за людини, тому що ця експедиція. Була чисто прагматичною. Це пошук для Англії тодішньої нових ринків, сировинних, де б можна було на основі їхньої сировини розвивати свої мануфактури. Тому його навколосвітня подорож 1831 1836 року містила або мала на меті збір колекцій гербарного, палеонтологічного і геологічного матеріалів. Але найважливіше, що цей матеріал був отриманий за відносно короткий час і однією людиною, яка могла усвідомити, знайти спільний знаменник між тими явищами, процесами, що спостерігали. І така честь випала Чарльзу Дарвіну. Свої опрацювання він продовжував після повернення в Лондон під час роботи в Королівській академії наук. І це тривало, повторюю, більше 20 років. І крім того, паралельно він працював в різних галузі біології, зокрема, селекції. Він відвідував виставки різноманітні сільськогосподарські, де міг спостерігати всі набутки, які на цей час були в сільськогосподарській науці. Тому його робота базувалася на тому, що до дорослого стану доживає тільки незначна частина організмів. Організми розмножуються таким чином в геометричній прогресії, але розмноження це є нелінійним процесом. Більшість особин гинуть, підкреслюємо, в боротьбі за існування. Це боротьба за існування найжорстокіша конкуренція між особинами, особливо одного й того ж самого виду в один і той же час. Одна й та ж сама характер їжі. а от Одна й та ж сама вікова і навіть статева особливість конкурентів. І, звичайно, самців за самку. Що ж стосується того, що ідея для природи характерна загальна мінливість, то вона складалася з таких думок: кожен організм має певні індивідуальні особливості, які відрізняють його від інших. Він – Говорив і про види мінливості. Не спадкова групова, або ми її називаємо сучасна модифікаційна, не яка не передається, яка зникає. Але спадкова групова, або назва сучасна генетична, відіграє ключову роль і сьогодні в розумінні всіх еволюційних процесів і є матеріалом для нових еволюційних зрушень. Наступне. Думка постулат Чарльза Дарвіна про те, що природний добір це виживання найбільш пристосованих у боротьбі за існування організмів. Пояснює він це тим, що особини одного виду відрізняються одна від одної, а тому мають різні шанси різні шанси вижити і залишити потомство на основі цієї різниці, набутої в процесі життєдіяльності чи успадкованої. Найчастіше виживають і, відповідно, залишають потомство ті організми, які найкраще пристосовані до умов навколишнього середовища, дуже явний для нас факт. Але це було свого часу відкриттям. І природний добір є основним чинником рушійного силу, силою еволюційного процесу. Що ж стосується утворення нових видів. То відбувається це у боротьбі за існування. І при цьому паралельно відбуваються постійні зміни навколишнього середовища. І тому перевагу у боротьбі за існування отримують організми найбільш пристосовані з тими ознаками, які найкраще пристосовують організм і спадково закріплюються в ньому. Зміни, що накопичуються, ніби підхоплюються, поширюються в ряді поколінь і неминуче ведуть до таких особливостей, які збільшують перевагу організму і функціонування не окремої уже особини, а цілої її групи, ми це з вами вже знаємо, це види. Що ж стосується того, які ідеї вчення Чарльза Дарвіна в цілому, то вони такі, природний добір, головна рушійна сила органічної еволюції, полягає у виживанні найбільш пристосованих організмів, які найбільше залишили нащадків у боротьбі за існування. І правильно були встановлені Чарльзом Дарвіном фактори еволюції. До яких відноситься боротьба за існування, природний добір на основі спадкової мінливості. В цілому вчення Дарвіна отримало назву дарвінізм про еволюційне значення природного добору як головного фактора еволюції. Хотілося би сказати і про інший науковий спадок Чарльза Дарвіна. В своїх працях зміни свійських тварин і культурних рослин під впливом одомашнення і походження людини і статевий добір, він докладно обґрунтував походження людини від людиноподібних мав. І в, цьому, в цих роботах він казав про штучний добір як основу селекції, тобто про практичне застосування. Тих знань, які набула людина, заслуги Чарльза Дарвіна є і в інших галузях біології. Зокрема, не була запропонована гіпотеза утворення коралових рифів. Вперше не було дослідження роль дощових черв'яків в ґрунтоутворенні. Ця робота читається і сьогодні сучасно, тому що. Значення досліджень, дуже скурпульозних, з чудовими малюнками, є і актуальними на сьогоднішній день. Що стосу, стосується пристосування орхідних рослин до запилення комахами, це також дуже новаторська розробка Чарльза Дарвіна. Вивчав він і вусоногих раків, в тому числі і вікопних, тобто займався любимим своїм заняттям палеонтологією. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До побачення.